фільм, на основі якого виросло кілька поколінь українців, фільм, який відкрив для українців культуру гуцулів, карпатську культуру, культура, яка до цього була практично невідома, і в принципі вона й до сих пір не є повністю розкрита. І завдяки цьому фільму ми маємо можливість подивитися на життя, побут, традиції гуцулу. Для гостей філармонії виступатимуть Хмельницький симфонічний оркестр та ансамбль з Гарда з карпатського містечка Верховина. Також на захід приїдуть відомий режисер Роман Балаян, виконавиця ролі Марічки Лариса Кадочнікова та дружина Сергія Параджанова. Буде лунати музика з кінофільму «Тіні забутих предків», музика видатного українського композитора Скорика у виконанні нашого симфонічного оркестру. Будуть оці такі музичні замальовки, приїде Роман Балаян, приїде відомий режисер, приїде Лариса Кадочнікова, акторка, яка зіграла роль Марічки в цьому фільмі. Також будуть наші гості з Карпат, з Верховини. Буде, що дуже приємно, буде музикант, який скрипаль, який народний скрипаль, який озвучував там партію скрипки, там десь народні такі награвання, які Параджанов використав в фільмі. Приїде дружина Сергія Параджанова, яка зможе розказати якісь моменти з життя цієї великої людини. Вірменина, який, по суті, зробив для України дуже багато, він відкрив Україні гуцулів. На глядачів чекатимуть у великій залі Хмельницької обласної філармонії. В п'ятницю, 4 грудня, розпочнеться захід о 18:30. Вхід вільний.